Ну все, певно, пора міняти професію. Журналістика – це добре. Але може краще стати водолазом або рятувальницею пінгвінів. Ні, треба щось реальніше. О, водійкою таксі. Це кардинально змінить моє життя. Професія ж не має статі. А водійське посвідчення? Сьогодні мова точно піде не про мене. Та й водійського стажу у мене не так багато, як у нашої героїні Олени. Жінка більше 10 років працює таксисткою. До цього 15 років віддала творчі професії фотодизайнера. Проте любов до автомобілів взяла гору. Каже, бувало навіть 700 поїздок за місяць. Ніхто з колег-таксистів по автопарку не досягав такого результату. То, що я сажусь за руль і йду в таксі, було понятно ще до того, як я зібралася йти в автошколу. Перший мій заказ був в таксі. Це було через 2 тижні після отримання прав. Ну, тогда мне казалось, что я все могу, что я умею. Ну, я до сих пор сочувствую своим первым пассажирам, потому что 2 недели это не срок. Найбільше Олена відчуває відповідальність, коли забирає малюків із пологового. Каже, зазвичай їй трапляються виховані пасажири, які навіть інколи дарують невеличкі подарунки. Також нерідко трапляються пухнасті пасажири, яких вона не може оминути увагою. На початку деякі мене навіть чекали по 15-20 хвилин, тому що вау, дівчинка в таксі, це цікаво, треба подивитись. От. Ну, було досить приємно, зараз вже спокійніше сприймають. Тому... У майбутньому Олена мріє отримати права, щоб керувати яхтою. Поки ми спілкувалися із жінкою, їй надійшло замовлення. Дівчинка-таксіст? Серйозно? Таке можливо? Ні, на самом деле мене нічого не смущає. Дівчинки нічуть не хуже водять автомобіль, ніж мужчини. Ну, поэтому все йде своїм чередом, все класно, рівноправ'я. В Україні звикли, якщо кулінарія, то це лише про жінок. Хоча найвідоміші кухарі світу – чоловіки. Михайло 22 і вже більше 8 місяців готує напівфабрикати. Хлопець вчився на агронома, але більше до душі йому кулінарія. Ну, найбільше, що подобається, це тут, мабуть, із всіх місць. Тому що я в дуже багатьох сферах працював, там ще працював, коли був студентом. Я працював і в кол-центрах, наприклад. Потім працював на виробництві кондитерському. Я вирішив вже сферу не міняти, мені, в принципі, подобалося. Я думаю, що це одна з таких сфер, якби в наш час більш-менш стабільних. Ну, є якась стабільність, впевненість там, в завтрашньому дні, тому що людям завжди хочеться їсти. Чи є випадки, що чоловіки працюють більше на жіночій професії, а жінки – на чоловічій, у Київському міському центрі зайнятості не відстежують. Як виявилося, коли роботодавці висувають вимоги щодо статі, цим порушують закон України. Відповідно до статті 17 закону про забезпечення рівних прав чоловікам та жінкам, жінки та чоловіки мають рівні права як на працевлаштування, на просування по роботі, перекваліфікацію, перепідготовку, підвищення кваліфікації. Тому наші роботодавці, які надають до центру зайнятості свої вакансії, вони не можуть вказувати, кому вони перевагу віддають більше – чоловікам або жінкам, бо це є порушення закону. Проте, за статистикою Центру зайнятості, стало відомо, що із січня по червень 2021 року серед безробітних більше жінок – 61%. Тих, хто шукає роботу, найбільше у віковій категорії – від 35 до 44 років. Анна поділилася, що серед її оточення є ті, хто працює за професією, яка нібито притаманна іншій статі. З особистого досвіду, в мене кума моя, вона працює арматурником, зварює арматуру. 21 століття дає можливість працювати там, де дуже хочеться. Хоча іноді ми залишаємося в полоні стереотипів. Прийшов час здійснювати свої мрії і робити те, до чого лежить душа. Ася Хазова, Олександр Хан, Олександр Шурабура. Новини «Правда тут».